На 30-й хвилині Хом'яти забивають гол, виграють, ведуть рахунок 1-0, проводиться. Далі матч. Перехрестя зрівнює рахунок. Суддя показує на центр поля. Я обертаюся, я судив на правій стороні. Розвертаюся, йду по боковій і вижу, люди се почали збігати дуже. Я все повертаю, никаю Терента суддя, лежить на газоні і підбігає гравець з Хом'ят і наносить йому, бачу, як наносив йому удар ногою в голову. Потеряв сознання, да, непритомний лежав, там першу допомогу йому там надавали. У мене 63-й рік, але я такого в житті не бачив і не хочу бачити більше. Добре, добре, розказуйте. То ужас, ну після того, звісно, вже і футболісти в їх команді. Підбіжали, визвали скорую, і перший раз із Вілока, потім із Виноградова. Ну я думаю, що то Терента там умре на місці. І що корупто фейбе за чабо? Ну просто ce l'ha там хотіли к теме, ези до бой, хоч не Терента тому до фалогов. Терент, він розказує, що Терента йшов до він йшов уже до центру поля. Каже, його хтось дручнув, той упав, а коли вже піднімався, та він із розбігу йому в голову ругнув. Тут є доказ, він точно порвали, коли гум упав на землю. Суддівська форма розроблена. Тобто з розбігу був удар у голову? Значить, то не лично був удар, або було якось, обвалили, здьорнули. Просто, як кажу, до чого довело просто суддівство було, там є написано. Так, я вижу. Я ну дуже, упередженого суддівства, да. І коли той момент був, прямо защитника рукома бере і валить так, як бурбі, сам настоящий, ну, і всі бачать то, навіть ви. Дивіться, ми в очі кажуть, не так було. Завалив защитник? Ні? Ну ні, просто я навіть не оправдовую дії речі. Я не оправдовую дії рука, я не кажу. Значить, бо там не один ігрок, там є команда вся. Наскільки я розумію, до цієї конфліктної ситуації привела, на ваш погляд, череда помилок. І це була остання череда, ось типа незаконно у бурбі був штрафний, на вашу думку, в другу сторону. Вони просто завалили защитника, вділа голову і все. Тобто, на ваш погляд, із-за суддівської помилки. Да. Останнім часом це другий випадок, і нам треба на цьому класти хрест. Тоді так, технічна поразка Хом'ятам, перехрестя йде далі. До вияснення обставин кримінальної справи рішення відтермінувати по команді в кавичках. Да.